Він щодня терпить невимовний біль і бореться за можливість ходити своїми ногами. 25-річний Владислав Федоряк із села Козиряни збирає гроші на дороговартісну операцію колін. Через гемофілію у хлопця стерли суглоби, і тепер він не може пересуватись без милиць. Про війну з підступною хворобою та надію на небайдужих дивіться у сюжеті моїх колег. У Владислава вроджена гемофілія. Хвороба впливає не тільки на згортання крові, а ще й на роботу суглобів. Найбільша недуга скувала коліна. Тож без милиць тепер нікуди. Дуже важко стало навіть наступати. Це постійні болі, це постійні, не знаю, стрес через це, що болі, постійно молиться, постійно обезболюючись, п'єш, нічого вже не допомагає. Це не тільки фізично важко, це дуже морально важко. Мені вже сказали, що зараз з цим состоянням, що в мене зараз, буде надзвичайно важка реабілітація. Прямо сказали, що будемо не чекати ад. Ну, я не можу не йти на це. Якщо я не буду це робити, буде хуже. Я буду просто прикріплений до візочка і не зможу навіть встати на ноги. Хлопець щодня тамує біль дороговартісними ліками. Проте, щоби позбутися проблеми у колінах, буковинцю потрібна операція. Частину грошей Влад уже зібрав, однак від втілення життєво необхідної мрії, яку мають реалізувати буковинські лікарі, хлопця віддаляють ще 300 тисяч гривень. Всі сказали, що не можемо ми в тебе взяти, та діагноз гемофілія, ти просто помреш на столове. Ніхто не хоче на себе таку відповідальність брати. Дуже помало йдемо маленькими кроками, але йдемо вперед, почуть збираємо. Зараз для Влада дорога кожна копійка. Він економить на всьому. А тому щиро дякує двом водіям рейсового автобуса, які його безкоштовно підвозять з Козирян до Чернівців. Допомагати у зборі грошей також взялася і волонтерка Богдана. Зараз на даний час дуже багато йде допомоги маленьким діткам, онкохворим діткам, тому що це дійсно потрібно. Ну, він також чиясь дитина, і також він молодий, і в нього ще все попереду. Для когось це сума просто поїхати десь в Буковель відпочити, а для когось це просто необхідністю є для життя. Найімовірніше, що після операції на колінах Владу доведеться лікувати й інші суглоби. Мімо колінних суглобів ще треба голеностопний правий і тазовий правий міняти. Вони поки що про це знати не дають, але ближайшим часом мене дадуть про себе знати, і я це буду дуже сильно відчувати. Але це вже наступний крок і наступна боротьба. Однак вже зараз кожен небайдужий може долучитися до збору грошей. Допоможіть Владу Федоряку позбутися милиць і невимовного болю. Реквізити на ваших екранах. Мар'яна Кибач, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.